На Сумщині вогнеборці приборкали масштабне загоряння в житловому секторі, яке спричинив ворожий обстріл. До служби порятунку 101 надійшла інформація з одного із населених пунктів Шосткінського району. На місце виклику прибув державний пожежно-рятувальний підрозділ. Як було встановлено, загоряння сталося в двох сусідніх домоволодіннях. Вогонь охопив дві господарчі споруди – літню кухню та веранду житлового будинку. Ускладнювало ситуацію те, що будівля була дерев'яна. На гасіння залучили додаткові сили і засоби ДСНС. Рятувальники локалізували загоряння, запобігши його подальшому поширенню та ліквідували пожежу.